Доброго ранку, 8 година. В ефірі Суспільного мовника ЮА Поділля, випуск новин. В студії ведуча Світлана Поробок. Ми продовжуємо розповідати про події п'ятниці 2 серпня. Оборонну вежу Старокостянтинові реконструюють. За 250 тисяч гривень виготовили проектно-кошторисну документацію на реконструкцію. Про це розповів начальник управління культурної політики та ресурсів виконавчого комітету Старокостянтинівської міськради Василь Муляр. За його словами, для реконструкції вежі знадобиться 30 мільйонів гривень. Востаннє значних руйнувань нині пам'ятка національного значення зазнала під час Першої світової війни у 1919 році, каже науковий співробітник місцевого музею Олена Журавльова. Після того не реставрувалося жодного разу. Це будівля 16 століття, яка будувалася одночасно з замком в 1561 році. Почалось будівництво, і будівництво князем Василем Костянтином Острозьким, будівничим, власне, нашого міста. І сама вежа – це типова волинська башта. Має 41 метр висоти, знаходиться на самому березі, збудована на самому березі річки Случ, і квадратна, мала не лише культове призначення, але мала ще оборонне призначення. За словами Василя Муляра, коштом Староконстантинівського міськвиконкому проектно-кошторисну документацію на реставрацію почали виготовляти з 2017 року. 250 тисяч гривень, які ми проплатили. Ну і пройшли вже державну експертизу. Тобто документація як така готова до використання, тобто для проведення проектно-реставраційних робіт. Що ми ще зробили? Значить, ми подали Державний фонд регіонального розвитку документацію повністю, яку вони требують для того, щоб виділили державні кошти. 20% з 30 мільйонів необхідних на реставрацію вежі можуть виділити з місцевого бюджету, каже Василь Муляр. Ми можемо спокійно приймати участь, виділяти такі кошти. Ну, якщо це 30 мільйонів, то це буде десь 6 мільйонів можна виділяти. Після реконструювання на вежі планується оглядовий майданчик, каже Василь Муляр. Михайло Жила, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Інспектор патрульної поліції в області Людмила Чернилевська повідомляє, за ніч патрульні виявили 5 нетверезих водіїв в місті Хмельницький. Сталося 2 дорожньо-транспортні пригоди. Зі слів інспектора, люди не травмувалися. Порушень правил дорожнього руху за ніч патрульні зафіксували 69 випадків. Це порушення правил проїзду перехрест, невиконання вимог дорожніх знаків, проїзд перехрестя на червоний сигнал світлофора та телефонні розмови за кермом. На обох автошляхах, які обслуговує патрульна поліція, Н03 Житомир-Чернівці та М12 Стрій-Знам'янка, п'яних водіїв не виявили, дорожньо-транспортних пригод вночі не було. В обласному центрі службу 102 впродовж ночі викликали 89 разів. За ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Юлія Кирилюк, народилося 14 дітей – 9 хлопчиків та 5 дівчаток. Найбільша вага малюка – 3 кілограми 600 грамів, найменша – 2 кілограми 500 грамів. На цьому наш випуск завершено. Я передаю слово колегам із ранкового шоу. А ми знову зустрінемося о 8:30.